Друга світова, Голокост, колаборанти. Якщо про війну ми знаємо багато, про Голокост досліджуються документи, вшановуються жертви цього ганебного явища, геноциду, то про колаборантів в Україні воліли мовчати довгий час. Ми сьогодні поговоримо про колаборацію. І зробимо ми це з моїм співрозмовником Йосипом Осецьким. Він письменник, краєзнавець, кандидат юридичних наук. Ми з паном Йосипом зустрілися у центрі Тхія Хмельницького благодійного фонду «Хеседбешт». Тут якраз зберігаються документи, які розповідають про геноцид євреїв і на Хмельниччині, зокрема, у часи Другої світової війни. Єврейське населення опинилося тут в інші часи за інших обставин. Царський уряд з його імперською, нелюдською теж політикою побачив якісь загрози з боку євреїв, які поселилися в Росії і становили великий шар освічених людей, певної еліти духовної, культурної. Вони побачили тут якусь для себе загрозу, як це характерно взагалі для московського правління в усі часи. Пошук ворога. Шукають ворога, так. І вони виселили євреїв на околиці імперії. І так на Хмельниччині опинилося дуже багато населених пунктів, навіть в сільській місцевості або в таких якихось ремісничих таких, значить, селах типу Смотриш, там Сатанів, той же Кам'янець-Подільський. Опинилося багато цих людей, і вони знайшли собі, вони дали собі раду. Вони знайшли мову з місцевим населенням, вони знайшли собі роботу, засоби для проживання. І от коли розпочалася війна, Гітлер йшов на схід з ганебним, жахливим злочином про знищення національних меншостей, неарійських національностей. Очевидно, десь на черзі в далеких задумах могли стати такими і українці. Але на початку вони взялися за інші нації, менш чисельні, і так в них опинилися, як говориться, в полі зору євреї. Нещодавно ми разом з паном Йосипом були на презентації книги. Це збірник «Насильство над цивільним населенням. Хмельницька область. Документи органів Держбезпеки 1941-1944 рік». Той збірник, який вийшов, він дає більше інформації, як ексклюзивної інформації про колаборантів. А що ви знали до прочитання книги про це явище в часи Другої світової війни? Ну, можна сказати, що я народився вже після закінчення цієї війни. І те, що відбувалося під час окупації, ну і те, що відбувалося на фронтах, це розповідав мій батько фронтовик, це розповідали сусіди. І в тому числі я дізнався, що буквально недалеко від нашого села, від моєї маленької батьківщини на Донеччині, є село Дем'янківці, де на березі річки Студениці до війни діяла шахта з видобутку мінеральної сировини для добрив, а в 42-му році гітлерівці зігнали туди єврейське населення міста Дунаєвець, завели в цю шахту, підірвали вихід, і ці люди три тижні помирали в задусі і в голоді. Це були і молоді люди, це були діти малесенькі, немовлята, це були і люди похилого віку. 2200 людей не стало. А всього гітлерівці позбавили життя у світі, в різних країнах, майже 6 мільйонів єврейського населення. Це величезна втрата для людства.
Скажіть, а коли ви от дізнавалися, ще будучи дитиною, підлітком, про оці жахіття, про смерті євреїв, чи говорили тоді про колаборантів, про людей, які якимсь чином були, допомагали нацистам вчиняти ці злочини жорстокі? Безумовно, і розмови про це також мали місце в ті дитячі роки, але вони з'явилися десь приблизно років через 10 після війни, коли в наше село повернулося 3 чоловіки, які в різній мірі були причетні до служби на окупантів. Вони повернулися з Вони повернулися з місць ув'язнення, куди вони були відправлені за рішенням військових трибуналів період 45-46 років. Ну, наперед слід сказати, що їх не звинувачили у вчиненні дуже тяжких злочинів, надзвичайно тяжких, як державна зрада. Це люди, які виконували обов'язки сторожів на різних господарських об'єктах. Ви починаєте розказувати про те, як, хто могли бути, ким могли бути ці колаборанти, але то з переказів людей, напевно. А повернімося до цього збірника. Там документи. Знаю, що ви пишете рецензію на це видання. І, напевно, досить уважно вивчили документи. Що говорять документи про колаборантів, хто ці люди були? Збірник цінний тим, що в ньому розміщено 129 документів. Це акти, які складалися після приходу радянських військ на цю територію і вигнання гітлерівців, складалися за місцями масових захоронень мирного населення в різних місцинах нашої області. А де ці місця були, де страчували? Це, знову ж таки, село Дем'янківці Дунаєвецького району, це ліс Солонинчик біля Чанькова Дунаєвецького району. Це місце, яке, ну, зараз воно вже не існує, було село Білянівка біля під Кам'янцем, і там теж були місця, де масово знищували цих людей. Село Глібочок у Новошицькому колишньому районі, ну і в багатьох інших місцях. Це багато таких було точок. Найбільше цих людей загинуло під Кам'янцем-Подільським, мирних жертв єврейського населення, під Шепетівкою. Але, як не дивно, в малесенькому райцентрі колишньому Ярмолинці, селище міського типу невеличке, воно вважається на третьому місці за кількістю знищених людей. Там, коли я відвідав кілька років тому це місце, мені просто було жахливо. В своєму житті я бачив бурякові кагати біля цукрового заводу, а це кагати, в які складені тіла. Колись були складені тіла, а зараз вони засипані, прикриті землею і засіяні травою. Підходиш туди і просто моторошно стає, коли уявляєш собі, що там закінчилося життя тисяч живих людей, і навіть деякі помирали там під тілами забитих, розстріляних чи заколотих багнетами людей. Деколи жаліли навіть набоїв і просто вбивали, заколювали людей. І таке, звичайно, було. І тут, на ваше запитання про колаборантів, слід сказати, що… Хто ставав колаборантами? Я їх розділив би, і в цьому питанні я згоден з авторами, з упорядниками цього збірника, тому що їхні висновки будуються на чітких документальних даних. Якщо вони десь колись обнародувалися, в якійсь мірі, можливо, зачитували на якихось зборах, на якихось засіданнях там і таке інше, то в радянський час незрозумілих причин їх
практично, значить, тримали мало не засекреченими і невідомими для дослідників, для родичів тих жертв, які де-не-де ще випадково залишилися живі. Хто ж ставав? Ну, скажімо, найменш такою ворожою до радянської влади і вимушеною категорією ставали люди, яких обирали старостами. Як правило, приїжджав представник німецької адміністрації в військовій формі, з озброєнням, і зганяли людей на якусь площу серед села, в якесь, значить, таке місце, де можна було зібрати цих місцевих жителів, і сказали, ви маєте обрати старосту, ви мусите це зробити. І люди мусили. Порадилися, пошепотілися і сказали, що, можливо, буде оцей. Він у нас гарний хазяїн, він знається на тому, на різних видах роботи. І головне, він добрий по натурі. Він не буде зловживати у прислужуванні німцям. І такими ставали старости. Як правило? Хочу уточнити, так. А серед тих селян, які обирали старосту, були і євреї, вони ж були повноправними членами громади, напевно. Я вам скажу більше, що були цілі села, якби єврейські, з єврейськими колгоспами, як село Купель Волочиського району, от село, схожа назва, Купен, у Городоцькому районі. Він ставав якимсь посередником між селом, забезпечуючи те, що люди виходили на роботу вчасно, на поле чи на ферму, здавали вчасно чи більш-менш вчасно продукцію на вимогу окупаційної адміністрації. Він виконував більше господарські функції, хоча на нього і покладали таку функцію, як підбір молоді для вивезення на примусові роботи в Німеччині. Люди цього страшно не любили, але були старости, які попереджали. Ніби ненароком, за день, чи за кілька годин. І на завтра вже нікого з тої молоді не виявляли. Про старост зрозуміло. Хто ще був? Там же були поліцаї. Так. Хто ставав поліцаєм? Інші категорії складніші. Складніші для аналізу. Тут важливо, що упорядники збірника, свідомо чи несвідомо, але об'єктивно, вимушено вони внесли кримінологічну складову. Вони показали, що поліцейські – це були переважно молоді чоловіки, хоча на службі там були і наглядачки, жінки. Але це була молодь до 30 років. З одного боку, знову ж таки, була категорія тих, що пішли на службу в поліцію чи наглядачами в ці табори, у в'язниці, у гетто, тому що їх, перед ними стояла загроза, що їх вивезуть в Німеччину. А коли в них були сім'ї, малесенькі діти, вони не хотіли і думали, що якось обійдеться, що вони не будуть чиняти тяжких злочинів, і вони намагалися якби уникати цього. Але найнебезпечнішу категорію колаборантів ставали ті, хто йшов поліцію, маючи такі, знаєте, аморальної поведінки, асоціальної поведінки, раніше судимі, схильні до хуліганських маргінальні такі елементи, йшли туди, і їм було байдуже, чи застрелити людину з того гетто, чи заколоти ножем, значить, чи живцем викинути в яму, чи вчиняти якісь дії, чи грабувати мирне населення. А яка частка таких людей була? Їх було багато? По науці, так, частка тих, що вчиняють злочини протягом року, приблизно 5,6%. Угу. Я думаю, що в роки війни цих маргіналів було набагато більше. Набагато більше. Можливо, їх була десь третя частина від всіх, хто пішов на службу. Радянська влада багато
нашкодила людям, населенню України в роки колективізації насильницької, коли пограбували повністю, позбавили всяких засобів для виживання. І особливо в зв'язку з великим терором, який розпочався в 37 по 38 рік. І безперечно, що мали люди образу, і вони також йшли в поліцію. У цьому збірнику є документи, де чітко вказані імена, прізвища, де вони народились, де вони виконували свої оці обов'язки такі. Як так вийшло, що деякі з них стали бійцями Червоної армії? Як видно з документів книги і якби з розмов з того, що відомо широкому загалу, сталося так, що документування злочинів колаборантів на користь німецької влади здійснювалося вже після того, як гітлерівців погнали далеко на захід. Документування навздогін подіям, воно не завжди виправдане. Коли десь в останній декаді березня 44-го року звільняли тодішню Кам'янець-Подільську область від гітлерівців, то тут же все чоловіче населення призовного віку було мобілізоване на фронт. І в тому числі туди й попали і ті особи, які перебували до того на службі в німецькій адміністрації, тобто колаборанти. Коли закінчилася війна, тривав пошук тих, хто в дійсності вчинив тяжкі злочини, і їх знаходили, їх судили. І їх позбавляли навіть тих нагород, які вони чесно, як говориться, завоювали в боях при визволенні України і Європи від в 44-45 роках. Але, знову ж таки, в книзі піднімають питання, і воно надзвичайно болюче і складне для розуміння, але його треба розуміти. Його треба розуміти. Воно стосується того, що органи НКВС, Беріївщина, Сталінщина активно розширювала штучно коло колаборантів. І вважали якимись ворогами народу, недолюдьми, недогромадянами, взагалі все населення, яке опинилося в 41-му році під окупацією. Війна рухалася настільки швидко, Червона армія була настільки не готова для опору, що цілі території, цілі області ставали, опинялися під окупантами. І вважати цих людей злочинцями було неможливо. Разом з колаборантами, тими самими, були ще люди, які ставали на захист і євреїв, і ромів, і тих людей, над якими знущалися нацисти. І таких людей багато, і не треба відкидати і ці обставини. Безумовно. Якщо звернутися до, скажімо, приклад Папи Римського Іоанна Павла ІІ, от він приводив багато прикладів, що католицькі священники. Я знаю приклади, передають люди з покоління в покоління, що в Дунаєвецькому районі православний священник, він загинув за 3 тижні до приходу, його розстріляли за переховування єврейської дівчинки за 3 тижні до звільнення Хмельницької області від окупації. Він загинув. Я знаю приклад, коли в селі Гірчишна Дунаєвецького району вчителька переховала свою колегу-єврейку весь період війни. Переховувала. Хоча її брат служив в німецькій Шуцполіції. І він знав про цей випадок. Він знав, що його сестра переховує. Але він не повідомив. Він знав. Він надавав певну допомогу
в тому, щоб переховати, щоб уникнути арештів, уникнути всього. І коли судили німецьких зрадників і прислужників, судив воєнний трибунал в Дунаєвецькому районі, то вона, ця жертва переслідувань, і виступила на його захист. І коли частину тих, хто дійсно був причетний до розстрілів, до охорони, до переслідування, вони були розстріляні, частина отримали найвищий строк покарання 25 років, то цей поліцейський, суд врахував його поведінку, і йому строк, хоча і був призначений, але набагато менший. Інший приклад, який наприкінці чи на початку 90-х років, я особисто вивчав одне питання, коли звернулися і мені доручили, звернулася жінка єврейської національності, приблизно 60 років, попросила знайти в селі Соколівка Ярмолинецького району, знайти сім'ю, яка переховувала 2 роки єврейську родину від загибелі і врятувала до приходу радянських військ, врятувала життя, щоб визнали на міжнародному рівні праведниками світу членів цієї сім'ї за те, що вони врятували єврейську родину. Таких прикладів теж немало. Теж немало, і тому ми повинні давати правильну оцінку, але те, що про колаборантів багато вже почали говорити, їх почали ділити на тих, що вчинили тяжкі злочини, не тяжкі злочини, або не вчиняли злочинів зовсім, а опинилися десь в цьому круговороті події, якби випадково, вимушено. Це говорить, що наше суспільство, в тому числі науковці, починають повертатися до об'єктивного висвітлення цих подій. І що цікаво, в цьому збірнику є 11 документів, які були надані німецькою стороною, німецькими дослідниками і архівістами. І вони попали в цю книжку, які висвітлюють ці події. Це говорить, що і німецьке суспільство теж почало прозрівати, теж почали розуміти, що якщо ми покажемо правду, якщо ми висвітлимо ці події, то це буде одним із запобіжників того, що така людиноненависницька ідеологія, яка ґрунтується на ненависті до людей іншої раси, іншої національності, іншого віросповідування чи людей з іншою мовою, воно не зможе з'явитися зараз чи в історичному майбутньому і не буде процвітати надалі, йому буде поставлено вже сьогодні засторогу.